Добрий вечір. Наш ефір продовжує програма «Гаряча лінія». Сьогодні гість в студії Роман Возняк, начальник головного територіального управління юстиції у Миколаївській області. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Пане Роман, сьогодні ми визначилися з такою темою рейдерство. Перш ніж ми так активно будемо обговорювати цю тему, мені хотілося б дізнатися, наскільки актуальна проблема в цілому по Україні і, власне, в Миколаївській області. Чи є дійсно випадки такі нахабного рейдерства? І що каже законодавство з цього приводу? Давайте спочатку загалом, що таке рейдерство? Ви знаєте, якось запитання, чіткої відповіді в законодавстві і визначено, що саме таке рейдерство, не існує. Існує сукупність понять, які приводять до висновку, що ті чи інші дії підпадають під поняття рейдерства. Якщо загальнити поняття, то можна сказати, що рейдерство – це недружнє поглинання підприємства. Або можна сказати, що рейдерство – це нахабне відкрите заволодіння майном за допомогою шахрайських дій. Тому що стаття Кримінального кодексу щодо шахрайства, вона завжди була, да? Але шахрайські дії, вони відбуваються здебільшого таємно, для того, щоб ніхто не знав, ніхто не бачив, ніхто не чув. А саме вже дії, покликані на рейдерський результат, вони здебільшого відбуваються відкрито, нахабно, за допомогою представників органів влади, наділених певними владними повноваженнями. На сьогоднішній день ми всі з вами дивимося телебачення, читаємо газети, читаємо мережу інтернет, і ми чуємо, що то там на теренах України відбувається недружне поглинання підприємств, захоплення цілісних майнових комплексів, захоплення в РЗЮ, незаконне засівання земельних ділянок, які не є у користуванні тої чи іншої особи. І ми говоримо, що це так зване рейдерське захоплення. На попередніх передачах ми з вами говорили, що держава протягом 17-16 років приймала ряд законодавчих актів, які були покликані зменшити або взагалі уникнути такого поняття, як рейдерство. Стосовно нерухомого майна, так званим антирейдерським прикладом законодавства було впровадження СМС-маячки. Були впроваджені контролі щодо нерухомості. Було впроваджено обов'язок державного реєстратора перевіряти судові рішення, на підставі яких здійснюються реєстраційні дії в реєстрі судових рішень. Тому що аналіз свідчив, що найбільша кількість рейдерських захоплень відбувалася саме на підставі підроблених рішень судів. Але сьогодні ця проблема повністю не зникла, вона є. І саме в час збору врожаю ми чуємо про аграрне рейдерство. І, на жаль, Миколаївщина також не... Ця проблема не обійшла Миколаївщину. Ви знаєте, що в останні дні липня на теренах Миколаївщини з офіційним візитом перебував міністр юстиції Павло Петренко. До нього звернулися представники депутатського корпусу Врадіївського району та депутат обласної ради, які повідомили про можливий факт рейдерства на теренах Врадіївщини. Відразу міністром юстиції були поставлені певні завдання, були сформовані антирейдерський штаб, а вже через тиждень міністр юстиції вийшов з пропозицією до уряду з даного питання, уряд підтримав, і відповідні антирейдерські штаби створені сьогодні на всіх обласних центрах нашої держави. Туди увійшли представники обласних державних адміністрацій, представники земельного управління, представники органів юстиції, системи безоплатної правової допомоги, представники національної поліції, за згодою входять туди і також представники прокуратури. Кожні два тижні, починаючи з 15 серпня, штаби повинні звітувати до уряду щодо ситуації.
ситуації антирейдерської діяльності в аграрному секторі. А 15 листопада 2017 року прем'єр-міністр України буде підводити підсумки роботи даних штабів. І ми маємо за мету, що саме діяльність цих штабів вона дасть можливість скоординувати діяльність всіх органів влади, а особливо скоординувати діяльність правоохоронних органів для того, щоб оперативно давати відповідь на можливі порушення з боку ділків, які вважають, що вони стоять над законом і не поважають права людей. Я хочу сказати, що такого не буде. Закон один для всіх, і дана проблема, я думаю, буде знята найближчим часом. Добре, розкажіть, будь ласка, трохи докладніше, чи яка ситуація склалася саме в Радівському районі? Наскільки я розумію, так, час збирання врожаю, комусь сподобався врожай фермерський, так, він прийшов і зібрав самостійно, так? Або як це там все відбувалося? На сьогоднішній день і така ситуація є. Є і ситуація, коли люди здали свої земельні ділянки паї в оренду одному сільськогосподарському підприємству. А сьогодні в реєстрах чомусь з'явилася інформація, що вони знаходяться в оренді у іншого. Тобто фактично відбулася підробка документів, коли були підроблені договори оренди земельних ділянок, надані державному реєстратору. Державний реєстратор провів відповідні реєстраційні дії. І сьогодні відбувається ось така неприємна ситуація, коли людина, власник земельної ділянки, не може розпоряджатися нею на свій власний розсуд, що їй гарантується Конституцією. Тому наразі антирейдерським штабом, який засів у нас перший раз 1 серпня 2017 року, потім було вже на теренах обласної державної адміністрації за ініціативою голови Олексія Савченка, зібрано було представників і правоохоронних органів, і представників земельного управління, були досліджені ті документи, які були в наявності від представників ошуканих селян. Ми побачили, що дійсна проблема є. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день порушення більше десятка кримінальних справ. Кримінальні справи стоять на жорсткому контролю керівника Національної поліції Миколаївської області і прокурора Миколаївської області. Тому я думаю, що завтра ми ще плануємо виїхати до Врадівського району з метою, щоб на місці поспілкуватися вже не з представниками, а безпосередньо з селянами, щоб почути кожного, почути про проблеми і виробити дійсні кроки і шляхи надання допомоги. Я хочу зазначити, що на сьогоднішній день також створено ще мобільні правові робочі групи, куди увійшли представники органів юстиції та системи безоплатної правової допомоги. Два рази на місяць дані мобільні групи будуть виїжджати до всіх районних центрів нашої Миколаївської області, безпосередньо до селянина на місці, для того, щоб послухати людей, для того, щоб відразу надати правову консультацію, а якщо необхідно, і правову вторинну допомогу. Ми залучаємо до цієї роботи адвокатів, які є партнерами системи безоплатної правової допомоги, тому відразу буде сформовані певні дієві кроки щодо захисту прав селян в правовій площині. Роман Іванович, ну, у мене таке запитання. Дивіться, ми часто стикаємось з тим, що селяни, на жаль, не завжди уважно дивляться у ті документи, які підписують. Ну, це загалом по області така проблема існує, ви ж знаєте. І коли якийсь там недбалий фермер або там власник землі або орендар, він користується такими можливостями, це теж рейдерство. Це підпадає під, або це шахрайство, і взагалі наскільки сьогодні поширена практика відповідальності людини за такі дії? Ну, давайте загалом відповісти на це питання дуже важко. Чому? Тому що кожен конкретний випадок – це конкретний випадок. Да? Якщо людина десь неуважно прочитала або взагалі відмовилася, є люди, які відмовляються, читати, ну, давайте підписую. Я підпишу все, да? А через деякий час, ой, а щось я не робив. Це одна ситуація.
І ж ситуація, коли людина, наприклад, похилого віку, погано бачить, а їй зачитують начебто текст один, а дають на підпис другий, то це вже шахрайство. Да? Це вже обдурюють людей. Тому в будь-якому разі я хочу сказати, що можливі порушення прав людей, вони можуть мати підстави тоді, коли низький рівень правової культури населення. А він дійсно низький, особливо, якщо ми низький. Говоримо про села. Крім того, ви знаєте, на мій погляд, низький рівень правової культури – це ще не така велика проблема, як високий рівень правового нігілізму. Це несприйняття норм права, коли люди не просто зухвало відносяться до навіть своїх прав. І сьогодні саме система безоплатної правової допомоги, їх дії в мобільних групах були направлені на те, щоб якісно підвищити рівень правової культури і в питаннях реалізації аграрних прав нашими власниками земельних ділянок паїв. Але в будь-якому разі я хотів би звернутися до наших громадян, до наших селян. Коли ви стоїте перед проблематикою укладання договору оренди земельної ділянки, будь ласка, в кожному районному центрі створене бюро безоплатної правової допомоги. В кожному районному центрі є державний нотаріус, який також є державним реєстратором. Підійдіть з цим документом, не підписуйте його. Отримайте консультацію, тим паче, що ці органи працюють на безоплатній основі. Ви отримуєте консультацію, ви отримуєте алгоритм дій, ви почуєте, які є ризики, і, можливо, ця консультація надасть змогу вам більш високоякісно захистити своє право і більш спокійно почувати себе в майбутньому. Не слухайте сусідів, не слухайте там людей, які щось розказують. Підійдіть до професійних людей, які професійно цим займаються, і я впевнений, що наші працівники, вони допоможуть якісно підготуватися вам до майбутніх кроків в сфері аграрних правовідносин. Ну добре, наскільки легко сьогодні звичайним людям довести свою правоту? Же, ну, якщо б це було настільки легко, мабуть, не було б стільки порушень у засобах масової інформації. На сьогоднішній день є декілька шляхів щодо захисту своїх прав. Наприклад, в органах юстиції створені комісії щодо розгляду дій з неправомірною державною реєстрацією. Міністерство юстиції комісії розглядає справи щодо реєстрації неправомірності, а в обласних управліннях юстиції створені комісії, які розглядають питання відмови в реєстрації та інших дій державного реєстратора. Це дані комісії, вони досить оперативно працюють на безоплатній основі, і при дослідженні документів комісія може прийняти рішення щодо скасування державної реєстрації і приведення до відповідальності державного реєстратора. Це може бути і призупинення діяльності його в реєстрі, і повністю анулювання доступу в реєстр, а також накладання штрафу адміністративного, який є досить високий. Я хочу сказати, що навіть по місту Миколаїв у нас вже є практика, коли державний реєстратор був притягнений до адмінвідповідальності, 3200 гривень штраф, на нього протокол склала комісія, судом підтримана це, і людина сплатила цей штраф за свою діяльність. Інший шлях – це шлях судового захисту. Він більш тривалий, він вимагає більш кваліфікованої допомоги, для цього є система безоплатної правової допомоги, система адвокатів, які складають процесуальні документи і забезпечують права судді. І є третій шлях, коли ми бачимо, що порушення права відбувається внаслідок шахрайських дій, внаслідок протиправних дій, ми повинні звертатися до правоохоронних органів, для того, щоб були порушені кримінальні справи, і ті ділки, які всупереч закону роблять якісь дії, несли вже кримінальну відповідальність. Так, будь-яка процедура захисту прав, вона є важкою. Тому набагато краще – це підвищити свій правовий рівень правової культури, отримати вчасну консультацію і не допустити даного порушення. Це набагато легше, це набагато швидше і це набагато ефективніше. Тому я закликаю всіх наших громадян користуватися послугами системи безоплатної правової допомоги.
користуйтеся послугами органів юстиції. Ми з радістю дамо вам консультацію для того, щоб у вас не виникали можливі необхідності потім захищати свої права, щоб ваші права були захищені від самого початку. Добре, скажіть, будь ласка, як правило, державні службовці, вони, скажімо, в долі, або це якась службова недбалість? Знаєте, аналіз рейдерських захоплень здебільшого свідчить, що без участі державних службовців або представників владних повноважень, державних реєстраторів системи місцевого самоврядування або інших, не було б можливо. Тому що порушення відбуваються саме внаслідок певних дій в державних реєстрах. А здійснити ці дії може тільки державний реєстратор. Тому якщо він десь не дослідив, або десь був незаконно зацікавлений в певному недослідженні питання, і відбувається дане порушення. Тому безумовно, да, я розумію, що державні реєстратори, вони не є експертами. Вони досліджують ті документи, які їм надані. Але здебільшого, коли державна реєстрація відбувається о 2 годині ночі, коли державна реєстрація відбувається без відповідного пакету документів, коли державний реєстр вимагає сканування документів, що стали підставою державної реєстрації, а цього не відбулося, виникає питання. А чи не було зацікавлено дехто? Тому так, ви праві. Саме рейдерство, воно неможливо без такої спокійної, скажімо так, допомоги і деяких в лапках гарних представників владних повноважень. Ну, добре, тоді 3000 штрафу взагалі не проблема. Сплатити і працювати собі далі. Або людина усувається назавжди дивіться, від виконання. Якщо це помилка, це штраф. Якщо це певне кримінальне правопорушення, це вже кримінальна відповідальність. У нас навіть є по одному із районів, де державні реєстратори анулювали доступ в реєстр. І він наразі знаходиться в ситуації, де б він не працював, він же ніколи не зможе працювати в реєстрі. Він йому пожиттєво анулювали доступ. То він в цій діяльності вже не зможе працювати. Це ж відповідальність. Якщо його дії були непомилковими і потягли за собою дуже великі наслідки негативні, що перехрещуються з поняттям статей Кримінального кодексу, тоді наступає вже кримінальна відповідальність. Але в будь-якому разі, якщо людина займається такими в лапках не досить гарними або гарними справами для себе, да, то рано чи пізно відповідальність наступає. Рано чи пізно. Добре, а яка відповідальність саме за рейдерство? Що може світити людині або групі? Ми говоримо, що це може бути дисциплінарна, адміністративна і кримінальна відповідальність. Добре, які підприємства, якщо ми говоримо не про рейдерство відносно звичайних людей, відносно їх майна, якщо ми говоримо про підприємства, як правило, хто стає жертвами рейдерів, які підприємства можуть зацікавити людей? Ну, здебільшого, це підприємства, які мають доволі цікаві активи, і підприємства, які працюють, тобто ті, які приносять прибуток. Здебільшого, аналізуючи ситуацію рейдерських захоплень підприємств, можна сказати, що здебільшого зацікавлена сторона рейдерська є дуже часто компаньйони, які починали разом бізнес, а потім хтось вважає, що він має там щось отримати більше, ніж він має. Але в будь-якому разі це також можливо завдяки тому, що і підприємці, коли створювали свої підприємства, не досить отримали високоякісну правову допомогу стосовно створення своїх статутних документів. Коли вони не передбачили статутних документів, що, наприклад, там змінити керівника або особи, що має право підпису, можливо, лише там за, наприклад, за загальних зборах, або відповідно тільки за нотаріально посвідченими документами. Тобто дуже маленька кількість
гарантій і противаг, що треба прописати собі документи, не прописувалося. Тому що використовували, що знов були таки документи. Знов-таки недбали ставлення? Знов-таки недбали таке ставлення? Так, недбали ставлення. Занадто високий рівень довіри. Це, знаєте, це та сама, скажімо так, проблема, коли створюється підприємство, де декілька учасників. Це та сама, коли у нас йде процедура одруження. От давайте, скажімо так, коли люди одружуються, давайте зараз, скажімо, давайте укладемо шлюбний контракт. Та і шлюб, за шлюбний контракт? І шлюбу може не бути, да, після цього? Да. Ну, так, дійсно, у нас, так само створене у нас немає такої практики. Да, немає такої практики. А ось коли це бізнесові інтереси, то спочатку треба, як то кажуть, поставити всі крапки над «і» від самого першого контракт. Дня. Тому що сьогодні – це сьогодні, а завтра – це завтра. І для того, щоб не було порушення, це те, що гарантує права кожному учаснику. Це треба розуміти. Тому я в будь-якому разі рекомендую звертатися до фахових юристів, до кризових юристів, які зможуть надати допомогу щодо укладання статутних документів і прописання всіх гарантованих систем захисту. Ну, власне, так, як убезпечити себе від рейдерства. Да, так, да, в майбутньому. А от якщо ви кажете, немає чіткого визначення в законодавстві, що таке рейдерство, то як довести, що це саме воно? Ну, давайте так, якщо це відбулося недружнє поглинання підприємства, ми розуміємо, що якщо відбулося захоплення підприємства, якщо в нас тих шахрайських дій або підробки документів, печаток і штампів відбулося перехід, неправомірний перехід права власності від одної особи до іншої, що це? Ми говоримо, що це підпадає під узагальнення поняття рейдерства. Я думаю, що наш законодавець, аналізуючи практику сьогодення, найближчим часом введе все-таки і в Кримінальний кодекс вже безпосередньо статтю, да, стосовно, що вона буде чітке визначення рейдерства. Але ми говоримо, що рейдерство – це багатогранна, неправомірна діяльність, яка покликана на порушення права власності. Ну, чи, ну, якщо ми говоримо про Миколаївську область, чи була практика, коли підприємство поверталося до власника, людина довела так, свою так, є така ситуація. Ви знаєте, якщо підприємство, у нас і сьогодні є ситуація, коли розглядається і на комісіях, і в судах, але ось нещодавно на практиці нашої антирейдерської комісії людина почала оформлювати свої спадкові права, а виявлено, що житло вже належить іншій особі. Це поширена безпідставна така практика. І саме комісія була вжита заходів щодо скасування незаконної реєстрації цього житлового приміщення за іншою особою. І людина була повернена, вона вступила в свої спадкові права і сьогодні проживає в цій квартирі на повних законних підставах. Я хочу сказати, що саме процедурно, за часом, захист було людині надано протягом 18-22 дні відбулося. Людина звернулася, за 20 днів все їй було повернуто. Тому є механізми, є інститути захисту, є інститути попередження можливих фактів рейдерства, але ми дуже, на жаль, мало користуємося їми. Дуже велика кількість людей не користується системою СМС-маячок, коли в реєстрі можна поставити на контроль своє майно, і якщо з ним буде щось відбуватися, тобі буде приходити смс, що щось відбувається. І ти відразу зможеш там зателефонувати державному реєстратору, або в правоохоронні органи, або звернутися до суду. Люди не користуються цим. Для цього треба пройти, щоб пройшов час, для цього треба, щоб ми з вами розповідали нашим людям про це, про ці можливості, щоб люди були обізнані, а коли людина знає, то вона попереджена і вона захищена. Ну, власне, у нас в Україні, ну, наскільки я розумію, так, дійсно ця правова культура не настільки поширена, так, як, наприклад, на Заході. Там люди всі знають свої права, знають свої обов'язки. У нас дещо так люди якось так ставляться, ну, хоча останнім часом більше. Останнім часом вже рівень знання своїх прав збільшено, але ми ще повинні з вами разом працювати для того, щоб люди знали свої обов'язки. Тому що кожен повинен розуміти, що моє право закінчується там, де починається право іншої особи. Ну, власне, на цьому будемо ставити крапку.
Я сподіваюся, наші глядачі дослухаються до ваших порад і подібних випадків рейдерства у нас поменше. Я дякую за те, що завітали до студії, дякую за цікаву розмову. На все добре вам. До побачення.